Ми не прощаємося, а кажемо до побачення. Фестиваль «Хомолюденс 2015» добіг свого кінця. Протягом тижня Миколаїв відвідало 7 театральних колективів із різноманітними виставами. Журі фестивалю, яке за традицією складалося із професійних критиків і з представників мас-медіа, визначило кращих. Цілий тиждень миколаївський глядач міг, не виїжджаючи з рідного міста, побачити спектаклі різних українських театральних колективів. Актори вражали грою, патували відвертими сценами та розчулювали щирими діалогами. Тож глядачеві ніколи було нудьгувати. Складніше завдання було у суддів – визначити, хто цьогоріч став переможцем фестивалю. У кожного ж із наших представників журі є свій театральний досвід і є своє ставлення до того чи іншого театру. Перебороти якісь свої стереотипи, які в тебе вже напрацювалися, дуже непросто. І треба було знайти той консенсус. Спільного знаменника таки дійшли насамперед у визначенні кращого спектаклю фестивалю. Ним став «Дракон», поставлений Миколаївським академічним російським драматичним театром. Пальму першості йому віддали і основне, і альтернативне журі. Сама ж участь господарів фестивалю у конкурсі стала випадковістю, розповів художній керівник театру Микола Кравченко. «Дракон» з'явився у програмі фестивалю замість вистави Мукачівського театру, який в останній момент не зміг приїхати. Ну, слава Богу, що зритель це сприймає, що зритель це все слухає, що це попало в ті болевые точки, які зараз существують в обществі. Ну, так зірки стали, і треба благодарити там от якісь сили, які допомогли нам зробити. Дипломи за кращу жіночу роль отримали актриси двох театрів: досвідчена Тамара Лаптєва Кіровоградського музичного драматичного театру та молода Марія Пашкурова Дніпропетровського молодіжного театру «Віримо». Дніпропетровці, до речі, повезли додому й нагороди за кращу сценографію, хореографію та музичну концепцію вистави. В номінації на кращу чоловічу роль переможці виявилися одразу троє: актори Миколаївського російського драматичного театру Василь Остафійчук та Сергій Лозовенко, а також Василь Короленко, актор Криворізького академічного театру, за роль Дон Жуана. Цьогорічний театральний фестиваль, який попередній видався суто вітчизняним, однак і його проведення стало справжнім героїзмом. У той час, як багато міст відмовляється від подібних заходів. Проведення його, зізнаються організатори, стало можливим багато в чому завдяки спонсорській підтримці. Самі ж спонсори скромно додають, що розвиток культури – приємний обов'язок. Наше підприємство допомагало завжди творчим людям, допомагало і школам мистецтв, і театрам. Я думаю, що це в перспективі постійно буде в нашій соціальній політиці. Тому я думаю, що це лише невелика доля того, що ми могли вложити в розвиття мистецтва міста Миколаїв. Наступний «Хомолюден» стане ювілейним 10-м фестивалем, і усі його учасники сподіваються, що міжнародний за статусом він знову увійде у своє звичне русло і прийматиме колективи із близького та далекого зарубіжжя. Тетяна Коренківська, Даниїл Сліж для програми «Об'єктив».